Нашу думку, мало того, що ми позбулися правильного регулярного транспорту, яким могли достатньо швидко добратися в будь-який кінець нашого міста, так ще знизився набагато рівень комфорту, і що саме страшне, і стала така тиснява в години пік, що кіровоградці себе відчувають оселедцями. Як символ нашої акції, а також, я думаю, може стати символом реформи, оце відро оселедців, яке ми хочемо передати батькові транспортної реформи Володимиру Канішеву сьогодні на сесії міської ради. Кіровоградці позбавили популярних маршрутів, замінили їх на інші або взагалі скоротили. Ні скорочення витрат, ні часу на проїзд, ніяких інших обіцяних благ реформа не принесла. Закликаємо міську владу пересісти з легкових машин на маршрутки і на власному досвіді відчути всі переваги транспортної реформи. Закликаємо переглянути ваші рішення і таки зробити реформу справді народною. Сейчас он заедет, не надо, сейчас он заедет в Омск, и вы его разговариваете. А что это? Ну это же не для этого. Мы должны быть рады, мы можем заступиться. Да, ну да, селедка при чем тут? Это ведро селедка, мы сейчас подарунок перешли. А что за заборонено на своими речами? Тут же не столовая, ребята, тут же не столовая. Так, а мы не будем накрывать. А скажите, у вас написано, что заборонено доходить до міської ради? Заборонено немає такого слова. Ну так только селедка, а что это? Так это ведро. А что это? Ребята, да нет. Пролиється, будет накоплено, мы едем в систему. А мы же не просили вас просить. А чему вы будете выкупить первого заступника міського голови? Подождите, вы даете? Что? Я не отойду, и вы же будете рваться. Ведь при тебе мы вам законное право зайти в міську раду. Маете право. Если вы нам залагаете, то не торгово. Где вы прошкажаете на проходе? На какие вставки вы запроняете проходе? Где написано правило, что запроняется проходить за селедцами 6?